На календарі 8 вересня, вівторок. Сонце зійшло о 6 годині 19 хвилин. Захід очікується о 19 годині 20 хвилин. Тривалість дня – 13 годин 1 хвилина. Місяць у Раці йде 25-та місячна доба. За народним календарем 8 вересня відзначається День пам'яті святих Андріана і Наталії. Говорять, якщо у цей день холодний ранок, то буде рання і морозна зима. У давнину цей день вважався іменинами горобини. Збирали горобину та калину і промовляли «Великий урожай горобини до морозу». А ось якою буде погода 8 вересня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 8 вересня 2015 року у Миколаєві та області увесь день небо буде ясним, без опадів, вітер західний 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск становить 760 міліметрів ртутного стовпчику, вологість повітря 46%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці плюс 18, а вдень плюс 26 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 17, плюс 22 градуси. Вдень температурний стовпчик коливатиметься на позначках 23-27 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс 35 градусів тепла була зафіксована у 2002 році, а мінімальна плюс 13 градусів тепла у 1997 році. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Сьогодні ви будете отримувати справжнє задоволення від виконання повсякденних завдань. У цей день вашої енергії злишком вистачить і на сім'ю, і на роботу. А тому ніяких конфліктів і сварок сьогодні не очікуйте. Усі офіційно і законно оформлені угоди принесуть вам чималий прибуток. Тілець. У цей день власний дім стане для вас надійним і бажаним притулком. Саме в домашніх стінах ви будете почувати себе як ніколи затишно і комфортно. Зараз вдалий період для того, щоб приділити час спілкуванню з батьками та дітьми, радувати близьких людей приємними вчинками і сюрпризами. Близнюки. Сьогодні ви схильні до ризикованих експериментів, спонтанних вчинків і рішень. Якщо в сімейних та особистих справах такий підхід зможе себе виправдати, то в професійному плані вам все ж краще дотримуватися традиційних правил. Раки. 8 вересня раки цілком зможуть дозволити собі довгоочікуване придбання. Навіть якщо ви трохи обмежені в фінансах, в цей день вам із задоволенням позичать друзі відсутню суму. Проте тверезо оцінюйте свої можливості і не займайте грошей, якщо не впевнені в їх своєчасній віддачі. Леви. Левам сьогодні доведеться повністю переглянути свої звичні методи роботи, включаючи манеру мови, гардероб і здатність вести розмову по телефону. Можливо, вам щось доведеться змінити, щоб досягти більшого кар'єрного успіху. Зірки попереджають про ймовірність виникнення затяжних конфліктів. Діва. Сьогодні діви отримують шанс поліпшити та зміцнити взаєморозуміння з близькими. Любов, підтримка і повага членів вашої родини допоможуть вам з честю долати навіть найскладніші ситуації. Сьогодні ви можете відчути несподівану підтримку від невідомої особи. Терези. Терези в цей день можуть сміливо вирушати в романтичні поїздки. Подорож на невеликій відстані принесе вам чимало нових емоцій і, можливо, доленосну зустріч. А от від тривалих і далеких подорожей сьогодні краще утриматись. Скорпіон. Сьогодні ви зрозумієте, що, незважаючи на всі ваші зусилля і активну діяльність, зміни на краще в житті стануть ще не скоро. Не варто витрачати багато коштів на втілення своїх планів. Сьогодні ці гроші підуть на марні справи. Зірки радять витратити частину коштів і часу на спілкування з рідними та друзями. Стрілець. Стрільці в цей день будуть прекрасно почувати себе в будь-якому місці і в будь-якому суспільстві. Де б ви не знаходились, вам крізь будуть раді. Ранок 8 вересня ідеально підходить для задушевних розмов з дітьми, а другу половину краще приділити вашому партнерові. Козиріг.
Козероги сьогодні можуть бути приємно здивовані простотою і легкістю спілкування з оточуючими людьми. Навіть ті люди, до яких ви не наважувались підійти, зацікавляться вами як співрозмовником, виявивши схожі з вами інтереси або погляди. Плідним буде і спілкування з закордонними родичами, знайомими та друзями. Водолій. Для того, щоб домогтись успіху у здійсненні своїх планів, водоліям сьогодні доведеться вкласти власні фінанси. Втім, можете не перейматися, вкладена сума рано чи пізно повернеться до вас хорошими перспективами і можливостями. У домашньому колі можливе легке непорозуміння між членами сім'ї. Риби. Риби у цей день зможуть від душі насолодитись життям у всіх його проявах. Зірки обіцяють, що удача буде супроводжувати вас в особистих та в професійних справах, а відпочинок у великій дружній компанії зарядить вас позитивом на весь місяць вперед. Це був астрологічний прогноз. На все добре!